Практично усі політичні партії під час парламентської кампанії вдалися до маніпуляцій щодо тем миру, ціни на газ та закону про мову. Такі дані моніторингу громадської організації «Стоп корупції». Результати досліджень обговорили на круглому столі. За висновками громадських активістів, різновекторні партії фактично будували свою медіакампанію на тих самих тезах. В організації ухвалили рішення провести подібний моніторинг і під час місцевих виборів, що відбудуться наступного року. Після президентської кампанії, під час якої ми також проводили громадський моніторинг, цей рух, цю публічну кампанію ми назвали «Стоп політичній корупції», бо, власне, на жаль, політична корупція як явище в Україні, вона процвітає. Довіра людей до виборів, як, от, власне, до явища, до процесу і до результатів цих виборів, вона на край низькому рівні. Тому ми вирішили докласти всіх зусиль для того, аби за рахунок наших можливостей зробити все можливе, щоб вибори пройшли максимально чесно.